прямому ефірі новини. Вітаю вас сьогодні у випуску. Колишній начальник облавтодору Ігор Алєксєєв через Верховний суд поновився на посаді. Як діяти під час пожежі вчили учнів Вороновицької школи. У Вінниці збирають гроші для реабілітації 5-річного Нікіти Добровольського зі Жмеринки. В цій студії разом зі мною працює сурдоперекладач Марина Нікітіна. Ігор Алєксєєв, якого у 2016-му начальник Держагентства автомобільних доріг звільнив за ряд службових порушень, через суд поновився на посаді і приступив до виконання службових повноважень начальника служби автомобільних доріг області. Інформацію Суспільному підтвердила речниця відомства Ніка Чернега. Судився Алєксєєв впродовж останніх 3 років. Вчора в дію вступило рішення Верховного суду. Там сказано, Алєксєєва звільнили безпідставно. З 2016 року і дотепер службу автомобільних доріг Вінниччини очолював Ігор Корольчук. На наші дзвінки він поки не відповідає. Як діяти під час надзвичайних ситуацій та виникнення займань учням Вороновицької школи на Вінниччині показали пожежники. Тут провели показові навчання, відпрацьовували евакуацію школярів з двоповерхового приміщення, гасіння пожежі та надання домедичної допомоги. Ініціювали такі навчання директор та очільник громади після того, як в Одесі зайнялося училище. Наталя Колодій розповість більше. Вчителька Людмила Савченко проводить інструктаж для семикласників. Буде 3 дзвінки, ми одіваємося і виходимо. У Вороновицькій школі проводять пожежно-тактичні навчання, відпрацьовують навички гасіння займань, евакуацію людей із приміщення, надання домедичної допомоги. Цього разу, за легендою тренувань, займання відбулось на 2-му поверсі навчального закладу, каже начальник караулу Руслан Шинкарук. Тож для евакуації скористалися пожежною драбиною. Дякую вам, спасибі мене. Інших пожежників виносили на руках. Живий. Шинкарук каже, такі навчання допомагають рятувальникам відпрацьовувати техніку і швидкість. Як приклад, Одеса показав, що може бути людина десь в паніці, сховалася в якомусь шкафові, саме головне її знайти. У Вороновицькій школі навчається 708 дітей. Інструктажі з пожежної безпеки в навчальному закладі проводять постійно, каже учень 11 класу Кирило Чекіт. Вони допомагають зберегти власне життя при надзвичайних ситуаціях. Діти вже, вони завчені, вони знають, через який вихід їм потрібно виходити. Вони знають, як себе поводити, вони знають, що потрібно зберігати дисципліну. Заступниця директора з навчально-виховної роботи Тетяна Шпорт говорить, завдяки таким навчанням діти знають, що робити у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Діти дійсно набувають практику, вони знають, як в такій ситуації себе поводити, як зорієнтуватися на місці. Відпрацювання пожежників у школі ініціював очільник громади Олександр Ковінько. Події в Одесі торкнулися навколо Одеського коледжу. Вони, знаєте, ну якось до глибини душі торкнулися і хочеться уникнути таких ситуацій. Вчителька молодших класів Людмила Микитюк каже, пізнавальними такі навчання є і для учнів початкової школи. Вони уважно спостерігають за діями рятувальників. Побачили вогонь, і діти не зрозуміли, для чого потрібен був цей вогонь. А потім, коли вже вони відчули дим, чадний газ, вони вже зрозуміли, наскільки це небезпечно, почали тікати. Треба вибігати зі школи. І якщо буде пожежа, то я буду бігти. Якщо буде пожежа, то треба кликати по допомогу і звати пожежників. За словами рятувальника Миколи Оніщука, подібні навчання проведуть в 5 навчальних закладах Вороновиці, серед яких дитячі садки та професійно-технічне училище. Триватимуть вони до 20 грудня. Наталя Колодій, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниччина. До кінця року рятувальники мають перевірити майже 2000 об'єктів, серед яких дошкільні, загальноосвітні та розважальні заклади. Про це сьогодні під час прес-конференції розповів заступник начальника із запобігання надзвичайних ситуацій Олег Сторожук. Нині протипожежну безпеку перевіряє 120 надзвичайників області у 27 районах Вінниччини. Інспектуватимуть не тільки всередині, а й ззовні. Зокрема, дивитимуться, чи є можливість під'їхати до об'єктів та споруд пожежним машинам, додає Сторожук. Всі керівники, якщо виявляється порушення на об'єктах, притягаються до адмінвідповідальності нашими інспекторами. З іншого боку, розмір штрафа на сьогоднішній день
викликає багато запитань. Хочу зазначити вкотре, що максимальна сума штрафу за порушення правил пожежної безпеки складає 170 гривень. І ми бачимо, що на сьогоднішній день це питання піднято на рівні держави, і ми очікуємо збільшення суми даних штрафів. Якщо на об'єкті виявляється і будуть виявлятися порушення, що створюють загрозу життю та здоров'ю людей на об'єкті, нашими інспекторами будуть готуватися адміністративні позови на зупинення експлуатації об'єктів до усунення недоліків. Купи календар, допоможи маленькому Нікіті Добровольському. У галереї 21-го століття у ці хвилини презентують авторський календар «Химерик». Ціна одного екземпляра – 250 гривень, розповіла Суспільному організаторка проєкту Мирослава Слободянюк. Додає, гроші збирають на курс реабілітації дитини за кордоном. У Нікіти спастичний тетрапарез – це коли усі кінцівки паралізовані. Від народження він не міг рухати долонями і не ставав на ноги. Міміка на обличчі була відсутня. Нікіта зовсім не реагував на оточуючих. 5,5 років тому лікарі пропонували батькам залишити хлопчика в пологовому. Ті лікарів не послухали. Зараз Нікіта, хоч і з підтримкою мами Тетяни, робить перші кроки. Посміхається, почав реагувати на людей, потрохи вимовляє звуки. Топ-топ, давай. Хорошо, зацепився, давай. Через помилку лікарів, розповідає мама Тетяна, Нікіта пробув в утробі без води 2 доби. Народився лише після стимулювання пологів. На 41-му тижні в п'ятницю ввечері відійшли води, але лише, на жаль, у неділю змогли прийняти пологи. Дуже тяжко зразу було, але ми в нього віримо, віримо в нашого батаря. В Україні встановити діагноз Нікіти лікарі не могли, а відтак, каже батько Сергій, підібрати правильне лікування для сина. Поїхали до Іспанії, там за 5 днів поставили діагноз – спастичний тетрапарез, це параліч усіх кінцівок, і ще багато супутніх синдромів, ДЦП у тому числі. Лікарі сказали, що він навіть не зможе шевелитися. Ми дуже довго з цим сперечалися, зараз ми взагалі на це не звертаємо уваги. Що вони там кажуть, хай кажуть. Ми знаємо, що треба, і все. За 5 років Нікіта пройшов 72 реабілітації в Україні, пережив 12 операцій. Про те, що в Китаї дітей із таким діагнозом ставлять на ноги, добровольські дізналися від знайомих. Продали усе і поїхали туди. Після першого курсу реабілітації побачили позитивні зрушення, каже Сергій. Щодня будемо боротися, поки він не стане на ніжки і не почне ходити. У тому, що сталося із сином, добровольські нікого не звинувачують, займаються з ним щодня по 6 годин. Розслабь, хорошо. Тяни її прямо. От, молодець. Хорошо, ми сладкі. Допомагає пізнавати світ Нікіті і кицька Машка. Катя, Машко. А ще Нікіта полюбляє солодощі. Що ти будеш, зефірку чи конфетку? Конфетку будеш? Добровольські мають сімейний бізнес, виготовляють на замовлення декоративні свічки. Цим і заробляють на життя та на лікування сина. Наразі збирають на 4-й курс реабілітації у Китаї. Його вартість – 700 тисяч гривень. Гроші потрібно зібрати до кінця року, бо після у клініці всі місця заброньовані, каже батько Сергій. Допомогти добровольським взялася вінницька волонтерка Мирослава Слободянюк. Я вирішила, що я не хочу полишати цю родину. В той час ми вже дуже гарно дружили з художницею Анною. Я до неї підійшла і кажу, дивись, в тебе є таких крутих 6 картин. Чи могла б ти намалювати їх ще хоча б 6, щоб ми могли зробити, наприклад, календар? Художниця Анна Бурачук намалювала 13 картин. 12 з них символізують відповідний місяць року. 13-ту помістили на обкладинку. Це щось таке середнє між моєю Алісою, моєю інтерпретацією і Алісою, як її зазвичай звикли бачити. Химерик вийшов накладом у 500 екземплярів, каже Слободянюк. Додає, видали календар за спонсорські гроші. Сьогодні його презентували у Вінницькій галереї 21-го століття. Тут календар можна було придбати за 250 гривень. Гроші від продажу підуть на лікування Нікіти. У мене в цей день саме загинув рідний брат і його дівчина. Мені дуже хочеться підтримати цю дитину і дати їй надію на життя. Це від щирого серця. Недорого, але, як кажуть, з миру по нитці і допоможемо. Ірина Хохотра, Вадим Наумчак, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниччина. Подарунки та солодощі приніс Святий Миколай пацієнтам Вінницького онкологічного центру. Тут лікуються діти зі всієї області. За словами головної лікарки Тетяни Козяр, подарунки купували самі, враховуючи побажання дітей. Що замовляли в Миколая, розповість Юля Вознюк. Один, два, три.
В одній із палат центру сьогодні замість процедур – танці та ігри з казковими героями. Людина Павук – улюблений мультик Кирила Піскура. Каже, щоб його подивитися, прокидається о 7-й годині та вмикає телевізор. 7:50 він починається, і я дивлюся. Дві серії по 25 минут. Із людиною-павуком діти грають в руханки, запалюють вогник щастя та розмальовують картинки. Синя! Після казкових героїв до палати заходить Святий Миколай з подарунками. О, скільки бандика! Він розповідає дітям, звідки приїхав, питає, чи усі були слухняними, та просить розповісти віршик. Ну, дай. Потім роздає подарунки. Мені подарували наушники, сік, яблуко, виноград, і цукерку на палерці, і апельсин. Бейблей, мандарина і сок. У ролі Святого Миколая – боксер В'ячеслав Узілков. Каже, у такий спосіб хотів підтримати дітей. Свого часу він сам тут лікувався. Тут їм боляче, тут вони проходять реабілітацію, вони капаються, тут їм дійсно… І саме сюди може прийти Святий Миколай і дійсно їх здивувати. За словами головної лікарки Тетяни Козір, свято вперше організували для діток із онкозахворюваннями, аби ті не боялися лікарень. Це білі стіни, це медичний персонал, це білі халати, і у них зовсім мало якихось гарних таких моментів. Діти фотографуються зі Святим Миколаєм. Мама одного із пацієнтів центру Оксана Грот каже, такого щасливого свого сина давно не бачила. Ці діти дуже багато чого пережили в своєму маленькому дитинстві. Хочеться, щоб в них все складалося саме найкраще. Юлія Вознюк, Вадим Демець. Новини на Суспільному. Вінниця. Переможцем конкурсу «Або пан, або пропав» став Рашид Тагіров. Він кримський татарин, мешкає у Вінниці, йому 66 років. Займається спортом, каже, звик у всьому перемагати. Терцентр соціального обслуговування, працівники якого і зорганізували захід, відвідує останніх 5 років. Участь у конкурсі взяв, бо це цікаво. Чи зможу я ось так виступити, розповісти усім про себе, про життя? Я спортсмен, я завжди розраховую лише на перемогу. Я завжди розраховую тільки на перемогу. Загалом участь у конкурсі взяли 5 чоловіків, яким за 60. Всі вони отримали нагороди, кожен у своїй номінації. Танцюри з диско, пан інтелект, пан артистичність, пан позитив. Приз глядацьких симпатій здобув Ярослав Скалоцький. Йому 71. Терцентр відвідує з 2016 року, займається танцями та грає на баяні. В обласному художньому музеї відкрилося одразу 2 виставки – «Смаки натюрморту» та «У історії на кухні». Експозиції ініціювали музейники разом із художниками, які на своїх полотнах зображають їжу, фрукти та овочі. До презентації картин підійшли творчо та смачно, як саме знає Віталій Бондарєв. Крістіна Жилінскайте нарізає фрукти та викладає їх на стіл. Художниця готується презентувати свої картини на виставці «Смаки натюрморту». Каже, до Вінниці привезла 2 експонати. На одній зображені фрукти, на іншій – варений рак з айвою. Я не люблю малювати таку приготовлену їжу, як там якісь борщ чи вареньки, а то як природна така форма, яка сама по собі красива. Рак дуже гарний, фрукти також дуже гарні, квіти також дуже гарні. Художники приваблюють. Не все те, що художник любить їсти, він не хоче малювати, тому що то має бути ще якась естетична. Виставку «Смаки натюрморту» музейники розгорнули у великому залі. Поруч у малому експозиція під назвою «У історії на кухні». Тут відвідувачам показали посуд та столові прибори різних часів. Виникла така ідея познайомити глядачів не тільки з майстрами живопису, але й з їхніми такими вподобаннями приготування їжі. Ну і слідом за цим виникла ідея підсилити виставку
творчу історичною тематикою. Тому в нас сьогодні відкривається ще одна виставка «У історії на кухні», де представлені вже предмети, саме кухонні, столові, починаючи від археології. І останній розділ – це радянська доба. Участь у заході взяли 12 митців. Валентина Колтановська каже, фруктові та овочеві натюрморти малює понад 20 років. Здесь, допустимо, в чому? Тут перевага у тому, що ти поставив натюрморт і можеш його змінювати по бажанню. Він кардинально відрізняється від пейзажу. Малюючи пейзаж, ти повинен за 2 години максимум написати роботи, тому що за лічені хвилини може змінитися світло. А тут ти поставив постановку і можеш малювати день-два і більше. Художниця Наталія Якорева на виставку принесла 2 картини та приготувала овочі на грилі. Тематика їжі мені була близька кілька років тому. Зараз я малюю на іншу тематику – філософську. Раніше потрібно було написати те, що ти бачиш, порадіти, полюбуватися роботою. За словами кураторки заходу Тетяни Журнової, виставки «Смаки натюрморту» та «У історії на кухні» в обласному художньому музеї триватимуть до 16 лютого. Віталій Бондарєв, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниця. Наразі це вся інформація. Дякую цій студії. Нагадаю, цій студії разом зі мною працювала сурдоперекладач Марина Нікітіна. На все добре і до зустрічі в ефірі.